Вітаємо усіх, хто зараз з нами. Про життя мешканців нашого краю, буденні проблеми та їх вирішення ви дізнаєтесь, переглянувши тижневик «Вікна Рівне». До вирішення питання забезпечення мешканців обласного центру водою обласна та міська влади підійшли комплексно, обговоривши найбільш далі варіанти під час наради. Про це далі в сюжеті. І незважаючи на те, що підприємство «Рівне вода» заборгувало комунарії 6 мільйонів гривень, обласній та міській владам вдалося знайти рішення, яке б задовольнило б усіх. Розглянути питання під час наради в облдержадміністрації стосувалося статусу підприємства «Рівне вода». Підприємство «Облводоканал» передається місту, але з однією умовою. Цю умову поставив голова обласної державної адміністрації Микола Петрович, щоб вода в місті була цілодобово. Відтепер з дня прийняття рішення в оселях рівнян вода постачатиметься цілодобово. В разі, якщо ж керівництво міста не дотримається домовленостей, обласна влада залишає за собою право розірвати угоду. Кабінет міністрів Віктора Януковича виступив ініціатором підвищення рівня прожиткового мінімуму. Відповідний закон, прийнятий Верховною Радою, підписав президент України Леонід Кучма. Що дасть ініційоване урядом нововведення? Тему досліджували наші кореспонденти. Підвищення рівня прожиткового мінімуму дозволить значній частині громадян стати трошки багатшими. Так, соціальну податкову пільгу на зарплату матимуть ті, чий заробіток не перевищує 540 гривень. Раніше було 510. А оскільки понад 600 тисяч мешканців області проживає в сільській місцевості, де зарплата далеко не дотягує до цього показника, то неважко підрахувати, скільки людей матимуть незабаром грошей, на які не розраховували. Розшириться і коло інвалідів війни, які будуть отримувати цільову державну щомісячну допомогу в повному обсязі, оскільки ця матеріальна підтримка дістала прив'язку до розміру прожиткового мінімуму. А таких осіб у області більше 5 тисяч. Ініціативи уряду Віктора Януковича значно розширять і коло тих людей, котрі користуються житлово-комунальними субсидіями. Бо підвищення рівня прожиткового мінімуму дає право на них більшому числу громадян. Нині субсидії призначені 42 тисячам мешканців області. Незабаром їх кількість, за попередніми прогнозами, може збільшитися на третину. Люди економитимуть свої гроші. Від підвищення рівня прожиткового мінімуму, ініційованого урядом Віктора Януковича, виграють і студенти, і учні професійно-технічних училищ. Розмір їх стипендій також підвищиться. Рівненська область найбільш мобільно та ефективно адаптувалася до змін, які відбуваються на ринку праці. Саме так сказав заступник міністра освіти і науки України під час виїзної наради в Рівному. На ній побувала і наша знімальна група. Не секрет, що нинішня підготовка фахівців, зокрема професійно-технічна, значно відстає від тих технологічних змін, які відбуваються на виробництві. Аби якимсь чином виправити становище, потрібно, перш за все, кажуть фахівці, автомінізувати навчання. Дати можливість навчальним закладам самим вирішувати проблеми фінансування, відбору кадрів, змінювати зміст навчання з рахуванням зміни, які відбуваються на конкретному виробництві. Незадоволені спеціалістами і роботодавці та керівники підприємств, нарікаючи на їх підготовку. Всі ці проблемні питання обговорювалися під час наради, в якій взяли участь представники всіх регіонів України. Вони мали змогу не лише відвідати навчальні заклади Рівненщини, але й оцінити їх роботу. Ми радістю, оскільки ми маємо можливість десь побачити оцінку нашої роботи іншими очима, нашими колегами, керівництвом Міністерства Верховної Ради. Разом з тим, прямо скажу, що такі виїзні наради, семінари, вони підтягують роботу, нам це також корисно. Загальний контингент учнів професійно-технічних навчальних закладів Рівненщини – біля 10 тисяч. Тому виїзна нарада проводилася з метою визначення основних напрямків модернізації освіти та максимальне її наближення до європейських стандартів. Ініціативу Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка щодо спорудження всенародним коштом біля підніжжя Чернечої гори в Каневі Кобзаревої церкви щиро й сердечно сприйняли люди з усіх куточків України та за її межами. Благодійна акція на підтримку ініціативи просвітян відбулася і в Рівному. Внести свої пожертви прийшли всі, кому небайдужа доля національної святині, хто підтримує думку про спорудження такого храму як символу волелюбності і незнищенності українського духу, єднання українців усього світу та всіх людей доброї волі. І тому назріла необхідність будувати такий символ. Я вважаю, що одним з таких символів це буде Тарасова церква, яка буде збудована
поруч з його могилою, мабуть, вона дасть сподіванням і надію людям, що дійсно ми, українці, об'єднаємося, і у нас буде могутня держава. Особливу зацікавленість спорудженням церкви біля Чернечої гори виявили освітяни. Я хочу відмітити про те, що дуже активно долучилися до проведення цього благодійного концерту всі первинні осередки, які існують у наших дошкільних закладах і в наших школах. І сьогодні відрадно мені було на серці тоді, коли я бачила чергу, коли люди підходили для того, щоб здати кошти на будівництво цієї церкви. Виступаючи перед присутніми, підкреслювали, що лише спільно, в атмосфері духовної згуртованості, ми зможемо спорудити цей храм, що сприятиме національному відродженню України і навічно буде пов'язаний із безсмертним Тарасовим ім'ям. Драматичні події в Ковалі, пов'язані з віднайденням боєприпасів воєнних часів, застерігають нас про безпечне поводження з вибуховими предметами. Наша наступна розповідь – про рівненського героя цих подій. Ігор Горбатюк – куратор піротехнічного підрозділу однієї з військових частин Рівного. Саме на його відповідальності лежало вилучення та знешкодження авіаційних бомб в Ковалі. На щастя, операція пройшла успішно. Але щороку в Рівненській області у весняний період вияв вибухонебезпечних предметів збільшується. У минулому році за весь рік ми підняли наш підрозділ 37 таких вибухонебезпечних предметів, в тому числі авіаційних бомб. В цьому році вже за неповних 5 місяців ми підняли 31 вибухонебезпечний предмет. Як затвердили на прес-конференції, це пов'язано насамперед з весняно-польовими роботами та із збільшенням кількості металошукачів. Управління з надзвичайних ситуацій постійно застерігає мешканців області про обережне поводження з боєприпасами та іншими вибухонебезпечними предметами. Небагато хто в Рівному знає, що малопримітна будівля в Центральному парку імені Тараса Шевченка належить до звитяжної історії визвольних змагань українського народу 30-х років минулого століття. У понеділок біля її стін, де колись засідав 3-й відділ окружного суду у Рівному, було відкрито та освячено меморіальну дошку в пам'ять про засуджених у 1939 році українських патріотів. Один з найбільших судових процесів, який відбувався в нас у нашому місті, ось в цьому будинку, це був процес над 22 патріотами, членами організації українських націоналістів. Серед них ми бачимо наших земляків. Є цілий ряд документів, які говорять про те, що в 20-30-ті роки наші земляки виступали проти колонізаторів, я підкреслюю колонізаторів, це поляків, яких сюди населяли, це польських чиновників, поліцаїв і інше. Я підкреслюю, наші земляки не мирились з тим тяжким становищем, яке було поставлено. Серед засуджених – керівники ОУН, члени краєвої екзекутиви Микола Кос, Михайло Коржан, Василь Ривак, Ярослав Старух та інші. Майже всі учасники судового процесу травня 1939 року у Рівному полягли у боротьбі за незалежну самостійну Україну. «24 травня своє професійне свято відзначало Європейське співтовариство ландшафтних архітекторів, усіх причетних до плекання парків як актуального мистецтва. До свого 65-ліття наближається Рівненський парк культури і відпочинку імені Тараса Шевченка – один з найдосконаліших витворів садово-паркового мистецтва в західному регіоні нашої країни». Виплеканий на вітчизняних традиціях свободи, природності, невимушеності, нерегулярності, парк полонить різноманітністю та оригінальністю, творчим підходом до формування усіх своїх елементів. От кожний рік ми поновлюємо, де потрібно траву. На сьогодні, як ви бачите, от у нас проведено косіння, от зараз у нас проводиться висаджування квітів по парку. Будучи гордістю рівнян, парк природньо постійно перебуває під увагою міського керівництва. З ініціативи міського голови і з його підтримки у нас реконструйована дитяча площадка, у нас зроблені нові корти європейського зразку з земляним покриттям. На сьогоднішній день у нас вже два нових атракціони закуплені, це аквадром і кімната сміху. Планується ще дечого багато. Композиційно продуманий, тонко витриманий у власному стилі, парк навіює романтичні настрої, заспокоює, умиротворює. Тому хочеться,
всім нашим мешканцям, відвідувачам парку побажати здоров'я і попросити, хто заходить у парк, от, не ламайте, не руйнуйте очі. Це все робиться для вас і для ваших діток. Це була остання інформація на сьогодні. Сподіваємося на вашу увагу наступного тижня. З вами була Людмила Пшибільська. На все добре.